Друзі, усім привіт! Для вас коротенька цікава інформація, можливо, хтось шукає ось такий автомобіль – Nissan Rogue. 2016 рік він стане на облік, по ВІН-коду він 2017, а саме рестайл. Автомобіль не отримав ніякого, не був ДТП, він є після викрадення. От, що по автомобілі було? Це було фарбовано передні бампери, там були деякі пошкодження під час транспортування, невеликі царапини. Все решта не фарбоване. По пробігу цей автомобіль 152. Ну і в кадрі бачимо, що це якась там лімітована серія. Цікаво те, що автомобілі є монопривід, тому на це зверніть увагу. Якщо комусь таки підходить, то цей автомобіль саме для вас. Якщо ні, то потрібно, звичайно, шукати інший. Ну що, є можливість трішки ще заглянути. Давайте так, позйомишся. Бачимо зараз зверху картиночку і бачимо безключовий доступ. Заглядаючи в салон, ну тут все, в принципі, класично. Ну, є, звичайно, електрокерування сидіння водія. Попадаючи в салон, бачимо ось такий руль, ось такий приборну панель. По ліву руку також все класично. Ну, є, звичайно, ось такий монітор, що приємно. На андроїді можна собі дивитися YouTube і всякі різні такі речі. Музика, звичайно, це все також робоче. Центральна консоль ось зараз в кадрі, ось такого виконання. Є, звичайно, підігрів сидіння. І, в принципі, що можу сказати, приємно, що автомобіль без ДТП. Бачите, ми завжди шукаємо Європу, яка має пробігу, ми хочемо знайти хоча б там 200-250 тисяч. Перед нами автомобіль 150 тисяч, є, звичайно, панорама. І для себе, звичайно, можна розглядати. Автомобіль, направду, є живенький, скажімо так. В кадрі зараз задні сидіння, задній диван, так званий в народі. Давайте заглянемо ще в багажник. В багажнику в Рога, так як в Рога. Мабуть, так буде правильно сказано. На жаль, полички я не бачу, значить її і не буде. Є, звичайно, ось такий мінус, так званий органайзер, також присутній. Зараз ще також заглушечка, ну там, в принципі, нічого особливого немає. Ну що, в принципі, ось такий автомобіль. Друзі, будемо завершувати. Якщо когось щось зацікавило, телефончик я прикріплю в кадрі, можна телефонувати, звичайно, пропонувати свою ціну. Вартість цього автомобіля – старт 16300. Ну, в принципі, для такого автомобіля виглядає, що це добре. Автомобіль не був ДТП, відповідно, він не отримував, як кажуть, не було ніяких ремонтів. Друзі, усім до побачення. З вами був Роман Цвітошак. Бережіть себе.